Доброго ранку, шановні телеглядачі. 25 червня, 7:30 на годиннику. Тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І до подій. У Миколаєві відзначили Міжнародний день йоги. Як все відбувалось, бачила наша знімальна група. Акуратно ногами к рукам подойдите. Мы чуть разогрелись, да, с вами? На клоне останьтесь. Стопы на ширине таза пускай будут. Заходите себе сзади за пятки. Сгибай руки в локтях, но тяните сильно. Колени подтянуты, но если тебе сильно тяжело, сгибайте его до колени. Понад 100 містян різного віку прийшли займатися йогою. Організатори підготували різні локації. Вправи для судин, на розтяжку, для вагітних – окремий комплекс вправ. Вже з утра десь більше 100 чоловік зібралися тут, і ми практикували з Сурья Намаскар, такий комплекс, який присвячений сонцю нашому, яке дари нам тепло і світла. І сьогодні, от зараз, ви знаходитесь, коли йдуть майстер-класи, таких майстер-класів буде більше 10. Це ще дуже для нас важливо, тому що багато людей займаються своїм здоровим життям, вистраюють його здоровим. Це значить, що ці люди, вони вже міркують по-іншому. Віталій Дмитрук – інструктор з йоги. Розповідає, який комплекс вправ підготував для людей. Вже проводив ранішній комплекс Сурья Намаскар, потім активізуючий комплекс у нас йшов. Робота з ногами акцентувалася, стійки на голові, перевернуті асани. Планується ближче до вечора о 6-й годині вечірній комплекс Чандра Намаскар – це привітання місяця. Включає в себе багато нахилів, він добре розтягує м'язи, крім того, він тренує м'язи, там досить високе силове навантаження. Ну і далі буде гармонізуючий комплекс, який більш виражено розтягує м'язи і заспокоює нервову систему. Серед тих, хто вирішив у такий спосіб відзначити День йоги – Світлана Сидоренко. Займається йогою 8-й рік. Почала з того, що мені просто стало цікаво, що це таке. У мене була робота, за комп'ютером сиділа. Хотілося розім'ятись. Фітнес – я знайома. З плаванням – я знайома. Я займалась. Тому вирішила щось спробувати нове. Мене в першу чергу, напевно, все ж таки філософія її вразила. Я до цього цікавилась психологією, літературу різну читала, різних художніх авторів. Захотілося дізнатися себе краще. Тобто, окрім фізичних навантажень, ще цікаво попрацювати з собою. Організатори обіцяють наступного року підготувати для містян більше вправ та комплексів. Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Журналісти регіональних засобів масової інформації в місті Ольштин відвідали виставку сучасного польського художника, етнічного українця Юрія Новосільського. Чимало робіт Юрія Новосільського, представлених у експозиції, понад півстоліття тому викинули з храмів, бо вони не відповідали канонам, розповідає голова Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Степан Мігус. Нині на аукціонах картини митця найдорожчі серед робіт усіх сучасних польських художників. Як іконописець, Юрій Новосільський прославився тим, що створив власний художній стиль. Він поєднував дві філософії – західну та східну, дві культури – польську і українську. Був сучасним художником і водночас заглибленим у візантійську традицію. Поміж Краковом і Почаєвом – саме так територіально розмістив свою духовну батьківщину сам художник. Через іконописання він підтримував духовний зв'язок із Україною. Митець створив іконостаси та розписи інтер'єрів для греко-католицьких церков української громади в Кракові, Люблині та інших містах. Зокрема, в Гурово-Ілавецькому є одна з найцінніших робіт професора – іконостас, який створено в 1980-х роках. Отак, який був Новосільський, тобто не ламав канону писання, але хотів бути вільний, звільнитися трошки від канону. І тому ми бачимо ікони не золотим, правда, тулом, як то скажемо, правда,
фіолетовим на Марії бачили. У греко-католицькому храмі Юрій Новосільський створив також образи князя Володимира, княгині Ольги, Антонія Печерського. Він хотів, щоб ікони нагадували прихожанам про їхнє українське коріння. Він один із небагатьох живописців, хто займався одночасно і фігуративним мистецтвом, і абстракцією. Двополісність він обґрунтовував тим, що ікони – це частина земного мистецтва, візуалізація уявлення людини про Бога, біблійну історію. А абстракції – це дар спілкування різними мовами, мистецтво, що виражає таємницю. Як професор Краківської академії мистецтв, він випустив кілька сотень художників, але не дочекався послідовників. Втім, роботи кількох художників, які намагалися це робити, також представлено на виставці в Ольштині. Помер митець у 2011 році в Кракові. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Залишайтесь з нами, ми повернемось вже о 8:00.